жертви серед цивільних і заборонена артилерія. Місія ОБСЄ про загострення на фронті. Після Брекзиту начувайтеся. Лондон хоче жорсткіших санкцій проти російських олігархів. Лікувати замість забороняти. Чому гальмують легалізацію медичного канабісу? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. В бою з диверсантами на Донбасі загинули двоє українських захисників. Це сталося на околиці нещодавно звільненого селища Південного, поблизу Горлівки. Дев'ятеро бійців були поранені минулої доби. Їх доправили до шпиталю. Російські окупанти понад півсотні разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Найгарячіше на Донеччині. Під ворожими снарядами потужних гармат опинились півтора десятка населених пунктів. Внаслідок обстрілів осколками поранено жительку Зайцевого. Підрозділи об'єднаних сил ведуть активну оборону. Біля Авдіївки і Мар'їнки застосували контрснайперські заходи, після чого ворожі обстріли припинилися, повідомляють у штабі. За даними розвідки, ліквідовано 15 бойовиків. За минулий тиждень на Донбасі сталося найбільше обстрілів з початку року. Про це заявив перший заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хук. За його словами, спостерігачі зафіксували майже 8 тисяч порушень режиму тиші. Бойовики вели вогонь по житлових кварталах, школах і Донецькій фільтрувальній станції. Загинули двоє мирних жителів. Схожа ситуація, зазначив Хук, була в період загострення бойових дій 2014-го. Ми підтвердили дані про загибель двох мирних жителів, зокрема 13-річного хлопчика в селищі Троїцьке на Луганщині. Крім того, серйозні побоювання викликало застосування реактивних систем залпового вогню. У середу ввечері 16 травня стаціонарна камера місії на Донецькій фільтрувальній станції зафіксувала понад 20 ракет «Град». Вони розірвалися в підконтрольному уряду районі. Бранець Кремля, український режисер Олег Сенцов налаштований голодувати до кінця. Про це повідомив його адвокат. У такий спосіб Сенцов прагне домогтися не тільки власної свободи, а й звільнення з російських в'язниць усіх політичних в'язнів. Українське МЗС надіслало Росії ноту з вимогою пустити до Сенцова українських лікарів та консулів. Нагадаю, в Росії режисера незаконно засудили до 20 років колонії суворого режиму. У Верховній Раді сьогодні планують проголосувати у другому читанні законопроект про Вищий антикорупційний суд. Принаймні до цього закликав депутатів спікер Андрій Парубій. 13 із 14 зауважень Венеційської комісії до законопроекту вже узгодили. Задля результативного голосування голова парламенту ініціював переговори між керівниками фракцій. До чого дійшли, поки що невідомо. Це стало зрозуміло на вечірньому засіданні. У нас інтенсивно тривають переговори з Міжнародним валютним фондом і Венеційською комісією з приводу закону про антикорупційний суд. У нас був зранку етап переговорів, буде в обід і буде вечором. Я розраховую на те, що як тільки ми досягнемо домовленості, комітет збереться і тут же по тих позиціях, останній позиції, прийме рішення, щоб ми змогли перейти до розгляду питання антикорупційного суду. Ми повинні зробити все, щоб цей закон було ухвалено якнайшвидше. Значення створення цього суду в Україні виходить за рамки нашої країни і є важливим для всього світу. Шестеро осіб померли у Борисполі через отруєння підробним алкоголем. І ще одна людина у тяжкому стані в лікарні, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Усі семеро вживали сурогат в одній компанії і були шпиталізовані у непритомному стані. Згодом шестеро померли. Справу розслідує поліція. Останній спалах отруєння підробним алкоголем в Україні стався восени 16-го року. Тоді протягом двох місяців в різних регіонах померли понад 70 осіб. 29 дітей досі лишаються у лікарні через отруєння в одній зі шкіл Миколаєва. Напередодні майже 40 учнів ушпиталили із запамороченням і нудотою через розпилення невідомої речовини. Кілька сотень учнів довелося евакуювати просто посеред уроків. Подробиці у наших кореспондентів. Урок у Миколаївській школі номер 6 раптово перервався. Дітям масово стало зле. Вони скаржилися на нудоту, першіння в горлі, затруднене дихання. Вчителі вивели всіх учнів на вулицю. Їдкий запах відчувався на другому поверсі. Там навчаються учні других, шостих та дев'ятих класів. І саме ці діти почувалися погано. Ми почули, що
нам пішов, як говориться, в горло газ, типу, і нам стало, як говориться, плохо дишати, і почали кашляти, дірло горло сильно. До школи викликали рятувальників, поліцію та медиків. Дітей оглядали одразу на подвір'ї. Тих, кому було зле, доправляли до другої дитячої лікарні. Карети швидкої забирали по 4 дитини і знову поверталися до школи. Отравлення незвісним веществом. Состояние всіх дітей середньої тяжкості. Жалоби при поступленні було першення в горлі, головокруження, слабость, тошнота. Двоих дітей госпіталізували в реанімаційне відділення, тому що у них більше були виражені симптоми інтоксикації. Надзвичайники обстежили школу і зібрали проби, аби виявити речовину, якою могли отруїтися діти. Зі спеціальними приладами вони обійшли кожен кабінет та всі коридори. Спеціалістами аварійно-рятувального загону спеціального призначення проведено заміру повітря. За результатами замірів небезпечних речовин не виявлено. У поліції також з'ясовують причини отруєння учнів. Уже відкрили відповідне провадження. Нагадаю, 8 травня під час лінійки в черкаській школі кілька десятків дітей теж отруїлися невідомою речовиною. У зібраних пробах українські лабораторії не знайшли токсичних речовин. Тож для додаткового опрацювання все передали до Німеччини. Андрій Кравець, Леонід Аборін, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Патрульних, які знущалися з місцевого жителя у Сумах, звільнили з роботи, повідомили в департаменті патрульної поліції міста. Минулого тижня у мережі з'явилося відео, де двоє копів штовхали, лупцювали чоловіка, який сидів у дворі багатоповерхівки. Хоча той не чинив опору, правоохоронці продовжували його бити. Окрім патрульних, до відповідальності мають притягнути їхніх керівників. Наркокур'єра, який перевозив 3,5 кілограми кокаїну, затримали українські правоохоронці. Як повідомили в ГПУ, слідчим Нацполіції спільно з оперативниками Департаменту протидії наркозлочинності вдалося перекрити канал контрабанди наркотиків з країн Латинської Америки. Вартість вилученого кокаїну на чорному ринку сягає 600 тисяч доларів. Рух за легалізацію медичного канабісу набирає обертів в Україні. Прибічники такого дозволу твердять, це допоможе понад 2 мільйонам українців. У 19 країнах світу марихуану застосовують як сильне знеболювальне на останніх стадіях раку та СНІДу, а також при епілепсії, розсіяному склерозі, ДЦП. В Україні наукові досліди з коноплею заборонені. Фахівці нерідко виїжджають за кордон, аби там вивчити медичні властивості рослини. Поліна Спасенко продовжить. Посмотрите, кого я поймала, оператор. Ліза гордо показує вилов і розповідає про свої захоплення. Мріє зняти мультфільм про саму себе. І навіть дає поради нашому оператору. Вообще-то мультики для цього рисують, а потім знімають. А лучше знімають, а не рисують. Лізі 10. Майже все своє життя дівчинка живе зі складним діагнозом. У неї фармакорезистентна форма епілепсії. Ті приступи і форма епілепсії, яка у Лізи, вона, к сожалению, відражається на її розвитті, і задержка розвитті, дисграфії. Аутичні черти проявляються, задержка психічного розвитку. За висновками медиків, у Лізи є всі шанси досягти ремісії та розвиватися як однолітки. Потрібно лише правильно підібрати ліки. Батьки дівчинки перепробували всі препарати, дозволені в Україні, але жоден не допоміг. Общалась з батьками з усього світу, у кого є дітки з фармакорезистентною формою епілепсії. От, і знайшла папу, який написав про те, що є такий препарат. На основі канабіноїдів. 40% людей не можуть отримати допомогу від звичайних антиепілептичних препаратів, які продаються. І половина з цих 40% може бути вилікувана чи підтримувана канабіноїдами. Тобто це сотні тисяч дітей в Україні. Дмитро Ісаєв досліджував канабіс за кордоном. В Україні ж наукові експерименти заборонені. Натомість у США, Канаді, Ізраїлі та країнах Європи канабіоїди уже давно успішно застосовують для лікування епілепсії, раку, глаукоми, ДЦП та інших хвороб. За висновками науковців, канабіс не викликає фізіологічного звикання, як, наприклад, морфій – сильний наркотик, який, до речі, в українській медицині дозволений. Є канабіноїди, які не впливають на психічний стан. До канабіноїдів звикання менш, ніж у кави. І досвід в США, де залучено було медичний канабіс, показують, що впав
попит на знеболювачі опіати на 25-30%. Розпочати процес легалізації медичного канабісу в Україні зараз просять уряд кілька громадських організацій, що опікуються проблемами тяжкохворих. Передусім, щоб науковцям дозволили проводити дослідження. Легалізація медичного канабісу – це встановлення правил, за яким відбувається законний, обмежений, контрольований обіг. В рамках цього обігу існує контроль якості. Пацієнти, які його потребують для лікування, отримують терапію під контролем фахівців. Наразі такі пацієнти змушені або терпіти страждання, або порушувати закон, щоб дістати ліки. Батьки Лізи знайшли інший вихід – відвести доньку на лікування до Польщі. Рік тому там легалізували медичний канабіс. Тим же, хто такої змоги не має, залишається хіба що сподіватися, що колись його дозволять і в Україні. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини телеканалу «Інтер». На нашу з вами допомогу сподівається 5-річна Настя з Чернігівщини. У дівчинки рідкісне генетичне захворювання – синдром Лежена. Настя не може самостійно ні ходити, ні говорити, ні навіть їсти. Тож їй потрібні регулярні курси реабілітації. Один такий коштує майже 80 тисяч гривень. Опа! Вставай, вставай, стань. У свої 5 Настя досі не вміє ходити. Навіть сидіти вчилася, коли їй було вже 1.5. Без сторонньої допомоги дівчинка не обходиться. А все через хромосомну аномалію, яка виявилася після народження. І то не одразу. Через неділю мене таку підпустили до її. От, і нам сказали, що є підозрення на такий діагноз. Будемо чекати генетика. Коли генетик побув у нас, сказали, що да, лицо овальне, розстояння ушок, шийка коротенька, більше всього, що... Ну, треба зробити аналіз. Через неділю зробили аналіз. Підтвердився діагноз – синдром кошачого крика. Таких, як Настя, дуже мало не те, що в Україні, у світі. Розпізнати хворобу в малюків можна за характерним плачем. У більшості діток із цим захворюванням він нагадує котячий крик. Хвороба невиліковна і небезпечна ускладненнями. Це генетичне захворювання і це делеція 5-ї хромосоми. На даний момент дитині 5 років, вона дуже відстає в психомоторному розвитку від своїх одногодків. Тобто вона не може розмовляти, вона не може ходити, вона не може сидіти, вона не може нормально їсти. Центрів реабілітації, які б опікувалися такими дітьми, обмаль, та все ж вони є. Тетяна, мама Настусі, знайшла фахівців у Львові. Каже, результат занять помітний. Там пішла хороша здвига. Вона почала ходити за ручку. Хоча б шатається, але трохи вона ступає. Вона краще стала уверенно сидіти, повністю нормально тримає спинку. Сказали, що хороші є результати. Ну, треба, щоб постійно її, кожних 2 місяці, щоб ми проходили курс реабілітації. І в течение року вона піде. Та на це потрібні гроші, майже 80 тисяч гривень на рік, а їх у Тетяни немає. Тож сподівається, що з допомогою небайдужих її Настуня таки отримує шанс на повноцінне дитинство. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Насті можете і ви. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». До Північної Кореї їдуть закордонні журналісти висвітлювати закриття ядерного полігону в Пунгері. Демонтаж обладнання там уже розпочали. Сама ж церемонія відбудеться 23 чи 25 травня, залежно від погоди. Церемонію відвідають представники ЗМІ зі США, Росії, Китаю і Великої Британії. А от список журналістів з Південної Кореї в КНДР відхилили. Закрити найбільший в країні ядерний полігон і призупинити випробування, яким Чен Ын пообіцяв у квітні після зустрічі з президентом Південної Кореї. Голова МЗС Великобританії вважає недостатньо ефективними європейські санкції проти російських олігархів. І, за приклад, наводить обмеження, запроваджені Вашингтоном. Про це Борис Джонсон сказав під час зустрічі міністрів закордонних справ Великої Двадцятки в Буенос-Айресі. За його словами, Великобританія хотіла б зайняти в цьому питанні більш жорстку позицію. Але поки країна не вийшла з ЄС, санкції проти найближчого оточення Путіна британський уряд самостійно посилювати не може. Нагадаю, обмеження проти 40 бізнесменів і політиків з Росії Міністерство фінансів США запровадило у квітні.
Міністр закордонних справ України Павло Клімкін відвідав Кенію. Ця східноафриканська країна – економічний лідер у своєму регіоні. Про що вдалося домовитися під час візиту, розповість Геннадій Вівденко. Кенія відома в Україні насамперед своєю кавою, чаєм та туризмом. Однак, окрім цього, це ще й одна із найпотужніших економік Африки, обсягом у понад 20 мільярдів доларів. Українсько-кенійський товарообіг торік зріс у 2,5 рази і сягнув 100 мільйонів доларів. Ми домовились про укладення декількох дуже важливих угод для наших бізнесменів. Це і уникнення подвійного оподаткування, це і захист наших інвесторів. І, наприклад, угода в сфері повітряних сполучень, оскільки ми будемо прагнути до прямих польотів, звичайно, між Києвом і Найробі. Сторони також домовилися про збільшення кількості кенійських студентів в українських навчальних закладах, зокрема, майбутніх медиків та інженерів. Ми хочемо, щоб кенійці та українці відвідували одне одного, як туристи, як друзі, щоб був культурний обмін, щоб розвивалося наше партнерство. Міністр закордонних справ африканської країни зауважила, що Кенія потребує участі України в розвитку фармацевтичної, переробної промисловості та сільського господарства. А щоб українські компанії змогли тут працювати, треба спочатку все владнати на державному рівні. Для цього і потрібна і двостороння комісія, і наші угоди. Якщо ми їх підготуємо протягом найближчих півроку, дійсно перспективи ми вважаємо дуже-дуже позитивні на майбутнє. А вже завтра за участі Павла Клімкіна відкриється ще одне консульство України в кенійському місті Момбасі. Геннадій Вівденко, Сергій Салма, В'ячеслав Фролов. Новини телеканал Інтер з Республіки Кенія. У турецькій столиці сильні зливи затопили низинні квартали. Вода заблокувала рух автомобілів і громадського транспорту. З одного автобуса пасажирів діставали рятувальники. Пошкоджено кілька десятків будинків. Також підтопило крамниці на перших поверхах. Це вже друга повінь в Анкарі за останній місяць. У Парижі почали демонтаж великого колеса на площі Конкорд поблизу Ейфелевої вежі. Рішення прибрати атракціон мерія французької столиці ухвалила торік в листопаді. На їхню думку, він псує історичний вигляд центру. Атракціон пропрацював 17 років. Нині ж 70-метрове колесо будівельники розбирають на частини і вантажать на причепи, щоб передати на зберігання. Демонтаж планують завершити до четверга. Новоспечена королівська пара опублікувала перші офіційні фото з весілля. Усі вони зроблені у Віндзорському замку, де й проходила церемонія. На світлинах принц Гаррі і Меган Маркл позують разом із усією родиною. Поруч із ними королева Єлизавета ІІ, її чоловік принц Філіп, принц Вільям з дружиною Кейт Міддлтон, їхні діти, а також маленькі шафери та подружки нареченої. Усні знімки зробив офіційний фотограф свята Алекс Любомирський. І після весілля одразу на роботу. Принц Гаррі і Меган Маркл уже сьогодні візьмуться до служби британській короні. Про перший робочий день молодят і нові деталі з закритої частини весілля розповість Світлана Чернецька. Подружжя чекають на чайній вечірці в саду Букінгемського палацу. Її проведуть на честь ювілею батька Гаррі. Принцеві Чарльзу виповниться 70 у листопаді. І це перше із запланованих святкувань. Після заміжжя життя Меган Маркл кардинально зміниться. Вона вже відмовилася від доволі успішної акторської кар'єри, покинувши серіал «Костюми», який приніс їй велику популярність. Обов'язки Меган як представниці королівської сім'ї доволі банальні. Гарно виглядати, відвідувати благодійні вечірки та відкривати лікарні. І при цьому тримати язика за зубами. Раніше акторка дозволяла собі назвати Трампа жінко-ненависником, а тепер буде змушена повністю відмежуватися від політики. Втім, новоспечена герцогиня Сасекська навряд чи буде покірною та мовчазною дружиною. Вона вже отримала благословіння від Букінгемського палацу продовжувати свою боротьбу за права жінок і збирається брати активну участь у кампанії за соціальну справедливість. Меган не просто нове обличчя британської монархії. Це ще одна з причин, чому монархія не втрачає своєї актуальності. Адже для багатьох королівська сім'я видається застарілим інструментом, особливо для молоді. А такі люди, як Меган, закохують у себе молоде покоління. Тож монархія знову буде цікава для людей.
Меган Маркл вже встигла показати всьому світові свій феміністичний норов. Половину шляху до вівтаря вона пройшла сама, ніби наголошуючи, що самодостатня і незалежна жінка. Також порушила традицію, що лише чоловіки виголошують промови на весіллях. І теж взяла слово за святковою вечерею. Що ж до подробиць святкування, то аби в пресу не просочилися фотографії з вечірки, у всіх 200 гостей на вході забрали телефони. Були і фейерверки, і танці. За традицією британських весіль, найкумеднішою частиною стала промова дружби. Принц Вільям пожартував із майбутньої лисини брата і згадав, як той днями впав із драбини, міняючи лампочку. За пульт діджея став голівудський актор Ідріс Елба, а оскароносний Джордж Клуні встиг потанцювати з обома невістками королівської сім'ї – із Меган і з Кейт. Відомо, що весілля закінчилося далеко після опівночі. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». А британська королева Єлизавета вже завітала на виставку квітів у королівському госпіталі в Челсі, будинку ветеранів британської армії. За дами монархиня прогулялася в рожевому костюмі. Єлизавета – покровитель королівського садівничого товариства. Це перший вихід після одруження і внука Гаррі. Виставка в королівському госпіталі відкрита не лише для монархів, її можуть відвідати усі охочі. Неподалік Бангкока тайландські фермери розводять равликів. За здоров'ям слимаків ретельно стежать, годують лише органічною їжею і створюють максимальний комфорт в оранжереї. Усе для того, щоб отримати від молюсків один єдиний продукт. Що саме? Дивіться далі. Ці гігантські африканські равлики – шкідники врожаю. Але на фермі в тайландській провінції Накхон-на-Йок їх розводять спеціально. Окрім них, в оранжереї площею 20 квадратних метрів живе ще зо 3 тисячі слимаків різної величини. Для них створили умови максимально близькі до звичного середовища. Годують молюсків свіжими органічними огірками та іншими зеленими овочами. Усе для їхнього здоров'я. Адже якщо равлики добре почуваються, то й виробляють якісний слиз. Саме він і потрібен фермерам. Якщо ми добре за ними доглядаємо, створюємо сприятливі умови, даємо хорошу їжу, вони роститимуть здоровими. Їхній слиз буде кращим і приноситиме більше прибутку. Збирають слиз не частіше, ніж раз на місяць, аби не травмувати слимаків. Для цього їм влаштовують своєрідний душ. За допомогою піпетки равликів обливають водою, а з цієї води пізніше відфільтровують муцин – речовину, яка міститься в слизі. Якщо слимакам живеться добре, вони багато їдять, як і в природі, а потім виробляють багато слизу. Зібраний слиз багатий на колаген, який зволожує шкіру та запобігає подразненням. Свій продукт фермери продають місцевим косметичним компаніям, а вони вже перетворюють його на добавки для кремів. Або ж роблять із нього сироватки, які нині користуються на китайському ринку шаленим попитом. Частину зібраного слизу ми перетворюємо на сироватку, а решту – на порошок. Ми експортуємо його в Корею та США як косметичну складову. Равликові ферми дуже поширені в Таїланді. Лише в цій провінції їх 85. Такий бізнес не потребує багато витрат, адже слимаків не потрібно купувати, їх можна просто назбирати в сезон дощів. Задля виготовлення косметичних добавок равликів розводять і в інших країнах світу – Чилі, Італії та Франції. Віталія Кушмурук, новини, телеканал «Інтер». 47 кошенят у коробках знайшли покинутими в лісі під Харковом. Їх забрали волонтери і вже звернулися до поліції. Кажуть, малюки могли викинути торгівці. Вони беруть у людей небажаних тварин, обіцяючи їх продати. Те, що не вдається, просто викидають, неначе сміття. Волонтери закупили для знайд нові вольєри і закликали харків'ян у соцмережах взяти котиків додому. Уже відгукнулися 17 небайдужих. У центрі порятунку лишаються ще 30 кошенят, які чекають на своїх господарів. То, що вони знаходились в лісу, це найкращий варіант. Обычно ми виїжджаємо їх в річку, викидають, то есть какие-то там дальні посадки, ліса. Да, да, вот ми двоих вибрали. Ми хотіли одного взяти, але вони все такі красиві, ми не здержались. Мальчик і мальчик. Ми беремо велику сім'ю, у нас ще два кота є, три кота і дві собаки. Ми беремо троїх котят з подружкою на пристройство.
Мурал площею 200 квадратних метрів намалював робот в естонському місті Нарва. Це найбільше зображення у світі, яке створили за допомогою балончиків з фарбою. Машина складається з двох частин – самого розпилювача, який рухається по вертикальній стіні, і стаціонарного пульта управління. На створення муралу робот витратив близько 11 годин. За словами розробників, у людини на таку роботу пішло б кілька тижнів. Ну, а наша робота в розпалі. Просто зараз починаємо готувати для вас наступний випуск новин. Тож до зустрічі о 17:40. Вдалого усім дня.